Різдво – Христове улюблене свято чи не кожного християнина. Різдвяна молитва, коляда, святвечір у родинному колі. Свята чекали як малі, так і дорослі. Чекаємо свято, Бог поможе просвяткувати мирно, чемно і з надією на краще. Цього тижня Різдво Христове святкують вірники західного обряду. В ці дні у храмах зачитуємо Євангелія від Йоанна. Початок Євангелія від Йоанна, де говориться, що світло прийшло у світ, справжнє світло, котре освітлює кожну людину. Але світ не впізнав його, не прийняв його. Ті, котрі прийняли, каже Євангелія, мають право дітьми Божими стати. І це світло, воно приходить не десь іззовні. Це світло, воно приходить із серця, з'являється в серці. Сестри Юлія та Аріна приїхали в Ужгород із Кривого Рогу. Щойно відправили рідним подарунки. Кажуть, цього року Різдво теж святкують 25 грудня. З вірою у краще. Дуже важливо, дуже важливо бути разом воно з родиною. Зараз, на жаль, розділені родини, тому трошки розірване серце, тому хочемо хоч якось подарунками надіслати, хоч якось це... пом'якшити, так скажемо, що собі, що іншим. Бабусям дуже за ними сумуємо і передаємо привіт. Можливо, вони нас побачать. Щоб було у всіх здоров'я, щоб всі були здорові та щоб ЗСУ надалі захищало нашу Україну. І миру, всім миру. Пані Андрея розповідає, це свято для неї особливе. Готувалася до Різдва заздалегідь, більшою мірою духовно. Приготування, напевно, більше у нас внутрі. Зовнішній блиск, напевно, не відображає ті почуття, які є внутрі. Велич і глибину, яку нам дарує Різдво, то, напевно, ні з чим не зрівняється. Особливі почуття у день свята відчуває і пані Едіта. Жінка каже, хоч в країні війна, та народження Ісуса вселяє надію. Попри тому всьому, що у нас, на жаль, але ми все рівно, я думаю, це саме головне, принесе нам і мир, і люди всі будуть разом, люди будуть один одного розуміти, всі-всі-всі на планеті взагалі. І все буде, і прийде. На погане приходить все добре, все добро. Ісус Христос нам все приносить, все. От, і що саме ще головне, я думаю, треба, щоб люди дуже, дуже вірили, всі люди. У його доброті, бо він є, Бог є любов. Закарпатці розказують і про страви, які готували на святвечір. Бувайте. Суп отой грибовий обов'язково, олубці пісні, такі, якесь тісто. Фасоля колочена, гриби, потім все з грибами, капуста, потім риба. Та основне не те, що на столі, а що у душі. Тож варто сподіватися, що Різдво Христове принесе у кожен дім радість, віру, надію на краще та мир. Проживаємо важкі часи. Війна. Кожен з нас переживаємо це насилля, яке сталося над нашою країною. І дуже є багато спокус нарікати або бажати зла. Але таким чином тільки збільшується темнота. Ми покликані не до темноти, ми покликані до світла, до цього нести це Боже світло. Я би хотів побажати кожному з вас бути тими, хто переживає Різдво у своєму серці, хто приносимо світло в цей світ, який так потребує цього світла.